Віталій Лоскутніков, відомий миколаївський колекціонер. Чоловік збирав значки ще зі студентських років. У 2017 році Віталій передав свою колекцію, а це понад 4 тисячі екземплярів, музею імені Верещагіна. Стільки років їх збирати, а потім віддавати. Шкоди такої якоїсь жовтої нема, абсолютно. Просто душевна шкода. Ну а куди воно, навіщо? Нікому не залишити, а музею це цікаво. До Дня космонавтики працівники музею відібрали тематичні значки з колекції, яку подарував Віталій Лоскутніков. Є дивовижні речі такі. Ну, вони трохи наївні, але й час був інший. І ось наївні значки з фотопортретами перших космонавтів. Того ж Гагарина, Титова. Ось вони сьогодні здаються раритетними молодому поколінню. Але вони повинні знати, як це було і як це робилось. Наталя Нагорняк, 68 років. Жінка добре пам'ятає, як 12 квітня по радіо оголосили, що у космос полетіла перша людина на Землі. Каже, дуже тоді зраділа. Був такий яскравий сонячний день, я зараз можу закрити очі і я бачу себе. І я почула, що оголосили таким голосом, що запустили першу людину у космос, Юрія Гагаріна. Я пам'ятаю, у мене така радість була, ніби мене це стосувалось. І ось на все життя це в мене залишилось. Також виставку на космічну тематику, тільки більш масштабно, працівники музею планують організувати у вересні. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.